радіостудії. Саме тут іде запис і триває трансляція радіопрограм. З радіо ви дізнаєтеся прогноз погоди та новини. Слухайте найулюбленіші пісні для друзів. Радіосигнал. Надходить спілкування та навігації. Першими радіонавігацію використаним човна. Сьогодні цим користуються пілоти літаків і Формули-1. Радіопрограми бувають інформаційними або розважальними. Стей підбирає цікавий матеріал. Для цього працює цілий штаб журналістів, які збирають останні новини. Диктор бере інтерв'ю у запрошених гостей та читає тексти, які написали редактори. На нього має бути... На яку тему будемо общатися? А музыки? Вы занимаетесь музыкой? Мы танцы. Танцы? Ну а как же мы будем говорить хотя бы 5 минут о музыке? Ну, говорить. Это очевидно, что надо желательно красиво уметь делать. Красиво говорить. Ну, сейчас попробуем. Скоро уже морщи. Чекаємо зараз. Ну, мрію журналістам. Кіт старий. И про тебя дізнається в нашем месте. Отлично. Настя и Дарина, да? Да. Мы працювали. Працювали. Розмовляли, що треба дзвонити в 102. А, патрульну поліцію, так? Патрульну. Якщо щось трапиться в місті, то треба подзвонити 102, і поліція одразу відповість і приїде. Дуже добре. А як вам здається, в нашому місті безпечно? Так. Так. І це завдяки вашій роботі, звичайно, і вашому настрою. У нас тут дуже добра і тепла атмосфера. Як вам здається, а вам більше сподобалося заробляти гроші чи витрачати? Заробляти. Заробляти це. Розумієте, так? Приємно. Багато заробили вже сьогодні? Так. Скільки? Це секрет чи ні, Даринка? Ні. Сто ще. Це для кожної, так? 100. Ні. 171. На двох, так? На двох. Ви разом працюєте? Так. Один гаманець, одна каса. А де ви будете потім витрачати ваші зароблені гроші? Автошколі. Так. Покататися на автівці хто ж не любить, так? Є станція ще «Космос», дуже цікава станція. Так. І літак. На літаку є три професії – пасажир, бортпровідниця і льотчик-командир корабля. Ким ви б бажали працювати? Я б побажала працювати стюардесою. Бортпровідницею, так. Це дуже відповідальна робота, цікава, творча робота наразі. І від роботи бортпровідниці залежить настрій. І наскільки нагодовані, так, наші пасажири. Ну, дуже добре. Я дякую, що сьогодні ви поділилися своїми враженнями від нашого міста професії. Як вам здається, чи забажаєте ви ще приїхати до нас? Так. Так? А будете гукати своїх друзів, родичів? Так. Дружньою компанією, велику компанію, так цікавіше іноді працювати. І заробляти теж, складати грошики. Ну що ж, а зараз, дівчата, я хочу сьогодні вивчитися працювати радіоведучою, допомогти мені провести рекламну паузу. Згодні? Так. Давайте я розпочну, а ви підтримуйте. Шановні радіослухачі, до вашої уваги рекламна пауза. Так, саме ти. Запрошуємо тебе до станції Сільпо. В супермаркеті ти можеш стати справжнім продавцем чи касиром. Марші, чекаємо саме на тебе. Даринка. Кіт Стар. Газета Кіт Стар. Для тих, хто мріє насолоджуватись життям. Розкажи про свою мрію журналістам. Кіт Стар. І про тебе дізнається в нашому місті. Медична лабораторія Сінево – це там, де зручно, спокійно і цікаво. Бажаєш стати професійним веселим лаборантом? Ми розповімо всі секрети, які знаємо про дослідження крові під мікроскопом. Ласкаво просимо до Сінево.
І це була рекламна пауза на радіо Kidsville FM. Дякую, дівчата, надзвичайно гарна робота. Я поздравляю вас з прем'єрою на радіо і сподіваюсь, колись ми ще попрацюємо разом з вами тут, в Kidsville, або, може, на якомусь іншому радіо. Дуже багато радійних станцій в Одесі і в Україні. Отже, будемо працювати разом. Шановні друзі, ми продовжимо наш етер. Наступною буде, мабуть, музика для настрою. Так? Так. Добре. Новости Kidsville. С вами Дарина Супрун. И главная экстренная новость на сегодня. Полицейские спасли львенка, который потерялся. Мама львица делала приметы рыженький и веселый. Офицеры полиции нашли львенка Симбу в самолете, на котором он хотел улететь в Африку к своим друзьям. Мама львица обещала Симбе, что они обязательно полетят на отдых к друзьям в Африку, а наши полицейские наградили вкусными фруктами за оперативную работу. Это были все новости на сегодня. Всем желаю отличного настроения. До новых встреч!